Друзі, усім доброго дня. Сьогодні у нас 4 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім вітання з міста Кременчук. Всім добра і здоров'я. В цьому відео хочу показати 5 сортів ранніх абрикос. 4 з цих сортів є французька селекція. І один сорт є італійська селекція. Давайте вас познайомлю. Ось перед нами крупноплідний сорт французької селекції під назвою Пінкот. Плодяки дуже крупні, дуже товарні і дуже гарного, смачного вкусу. Ось красний абрикос. Це абрикос Рубіста. Теж це французька селекція. В обичні роки поспівав у нас десь 20 червня. В цьому році запізниться. Цей сорт перше плодоношення. Ще не знаю, коли він в обичні годи созріває. Рубіста класний сорт, товарний для промисловості. Те, що треба. Теж дуже вкусний при одній умові. Якщо він повністю визріє. Якщо він буде в технічній зрілості, він кисловатий. Ось абрикос, це цунамі. Цунамі в мене відійшов, ми його поїли як тиждень тому. Це залишились на дереві. Самі зелені плоди я оставив, ті, що були в затінку. Оце вони тільки дозріли. Хоча він в обичні годи дозрівав. 12 червня ми його вже їмо вовсю, а зараз 4 липня. От як він відтягнувся в цьому році. Всі ранні сорта, вони з'їхали на 2 неділі, 15-20 днів. Це теж французька селекція, дуже класний абрикос раннього терміну дозрівання, сорт цунамі. Це самі маленькі плоди остались, він доволі крупний сорт. Ось теж це новий сорт, перше сигнальне плодоношення. В мене цього року це сорт французької селекції раннього терміну дозрівання Fuego. Дуже він гарний, такий прям горить на сонечку. Розмір поки що дрібнуватий. Ну, це сигнальне подоношення. Дереву тільки то в тому році було весною посаджене, так що думаю, що воно набере вагу, як дерево більш окріпне. І ось сорт, це новенький сорт, це перше сигнальне подоношення, сорт Нінфа. Це італійська селекція, дуже він такий гарний, дуже. Оці всі сорта, вони дуже вкусні. Зараз ми з вами продегустуємо, розріжемо кожний сорт, подивимось, яка в нього м'якоть, який вкус і скільки соку. Так, це ми ріжемо Пінкот. Це абрикос. Має отаку кісточку, вона відділяється. Ось так. Відділяється добре. Кинемо її сюди. Так, давайте розріжемо Рубісту. В цього сорта теж кісточка відділяється добре. Ось отак. Рубіста вже десь, бачу, перезрівша. Деякі плодяки ще зеленкуваті, а деякі перезрівші. Теж. Кісточка ось аж суха, добре відділяється. Давайте глянемо Нінфу. Вона м'якенька, дуже м'яка. Цей сорт не транспортабельний. Я б його рекомендував більше для свого частного дому, для садочка. І він може осипатися, коли перезріє. Такий сорт Нінфа має вигляд. Давайте цунамі розріжемо. Вони вже теж м'якенькі. У цих всіх сортів кісточка добре відділяється. Ось у нас цунамі. Теж ось така кістка. Кидаємо її сюди. Ну і давайте Fuego розріжемо. Fuego із цих поки самий дрібніший. Ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що його можна буде грамі до 80 розігнати з підживленням, з нормуванням. Теж кісточка відділяється. Ось отакий вигляд абрикосів в розрізі. Давайте побачимо по соку. Так, це сорт Пінкот. Соку небагато. Вона вся в м'якуті, вона не хоче видавлюватися. Давайте попробуємо на смак. Який він добрий. Соку не дуже багато у цього сорту.
М'якоть така аж тає во рту. Солодкий. Кислинки практично немає. Дуже він душистий і ароматний. Гарний по вкусу. Не кислий. Дуже гарний. Давайте зрівняємо його з сортом цунамі. Ну що тут по соку? О, у цього сорта більше соку. Набагато більше, ніж у пінкота. Пробуємо на смак. Соку багато, м'якуш така хрустка. Цукру набагато менше, ніж у пінкоту. Я б сказав, бо навіть аромату набагато менше, ніж у пінкоту. Але цей сорт на тиждень або на два раніше созріває, ніж цей сорт. Так, по цукру цей не такий солодкий, як цей. Але в нього набагато більше соку. Давайте попробуємо фуего. Теж соку дуже багато. Пробуємо на вкус. У цього сорту є немало цукру і є кислинка, але вона настільки збалансована, що вона не напрягає. Вкус бомбезний у цього сорту, такий от збалансований сортовий класний абрикос. Давайте його порівняємо з сортом рубісти. Рубісти менше сока. Вдавлюю, сока нема практично. Ану. У рубісти мені трохи більше якихось ароматів. Такий більш душистий він. Соку нема, він такий зовсім без соку чогось. Не знаю чого, можливо, такий абрикос розрізав. По смаку він повністю визрівши, навіть переспівши, я б сказав. Смак добрий, цукор є, кислинка теж є. Ну, не вистачає йому соку. Суховатий для мене. Так, і оцей сорт. Цей сорт дуже соковитий. Так, а я не сказав, кістка в нього теж відділяється. Ось бачите, вона така свободна. Давайте подивимось. Тут соку багато. Я знімав відео. Це теж перезрівший вже плодик. Пробуємо на смак. Мед. Мед. Проковтнув і не замітив. Кислинки нема зовсім. Сорт такий дуже ніжний, такий присмак абрикосовий з цукром. Ну класний сорт. По смаку дуже-дуже він мені подобається. Але не подобається. Є одне таке малесеньке. Ой, що він осипається. От як дозрів і сипеться весь на полу. Це хреновенько. Хреновенько. І то, що він не транспортабельний, теж хреновенько. Хреновенько чи хреновенько, не знаю. Ну, коротше, по смаку класно, на вигляд класно, врожайність класна. Цей сорт самоплодний, він добре опиляється. Я созванювався зі знайомими, у яких він росте, кажуть, він просто весь врожаю. У мене це перше сигнальне подоношення. Ну, це, що осипається, це, звісно, не дуже добре. Ну, нічого, у кожного сорту є свої плюси і свої недостатки. Так що, треба миритися. Вибирайте, кому що сподобалось. Є черенки кожного сорту. На літнє щеплення, на зимову прививку, на літню кольоровку. Не в багатій кількості. Черенок обмежений. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Підтримуйте мій канал, будь ласка, коментарями. У кого ці сорти подоносять. Хотілося б почути вашу думку про ці сорти. А так, всім дякую за увагу, всім. До нових зустрічей, всім здоров'я, пока-пока.